Маленькі велосипедисти в очікуванні. До оголошення результатів залишаються лічені секунди. Першими називають переможців серед дівчат. Тут лідирує 4-річна Вікторія. З двоколісним дівчина познайомилася кілька років тому. Мама мене вчила. Вона на велосипеді їздить з 2,5 років, і вона сама захотіла прийняти участь. Ходить в спортивну школу, займається тенісом, почала займатися тільки. І захотіла прийняти участь. На перемогу маленьку велосипедистку не налаштовували, але й думок про поразку не допускали. Головне – участь, казали, бо всяке може бути. Може і не приїхати перша, друга, третя, так же. То основне, щоб була участь, щоб вона не переживала, не сумувала. Але жага до перемоги є, їй вдалося. Нагороду за перше місце також отримав 5-річний Анатолій. Торік у велозаїздах хлопець був другим. Цього разу, розповів, готувався наполегливіше. З папою катався на велосипеді. Загалом за перемогу в велозаїздах педалі крутили близько 2 десятків дітей. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.